Зауваження з боку країн-імпортерів щодо невідповідності української продукції фітосанітарним вимогам партнерів звучали і раніше. Через це, зокрема, виникла загроза втратити такого партнера, як Індонезія. Ця країна висловила претензії до українського зерна. В ньому були виявлені сашкові гриби та амбарний довгоносик. Це не вирішує ніякими обробками для індонезійської сторони, для індонезійських партнерів. Неважно, немає значення, живий чи мертвий цей шкідник, він є, і це є проблема. З 1 липня 2017 року почала діяти заборона на ввезення в країни Євразійського союзу продукції, яка не відповідає стандартам світової торгівлі. На євразійські ринки потраплятиме лише продукція з вільних ділянок, де гарантовано відсутній той чи інший шкідник. В кожній країні до цього свої вимоги. Це ділянка, яка набула статусу вільної від визначеного організму. Якщо такого статусу у ділянки нема, то експортер не може свою продукцію, не то що не може, заборонено, вона буде повернута, її буде дуже важко продати там, реалізувати. Миколаївських фермерів навчають, як зробити своє виробництво не просто економічним, безпечним, а й таким, що відповідатиме світовим стандартам. На сьогоднішньому семінарі буде дві презентації з цього приводу, де спеціалісти розкажуть про те, чим краще працювати, якими ядохімікатами, якими засобами захисту. Це все сьогодні буде на семінарі висказано. Також миколаївським сільгоспвиробникам, які планують експортувати свою продукцію, рекомендують завітати до Держпродспоживслужби та виконати всі формальності, аби площі, де вони вирощують зерно, овочі та фрукти, набули статусу вільних. Тетяна Філіпова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.